партія. Минулого тижня Європейська комісія прийняла рішення, яким дозволила російському «Газпрому» збільшити прокачку російського газу в обхід України. Це рішення Європейської комісії завдає шкоди національним економічним інтересам України. Мінімум 2 з гаком мільярда доларів щороку ми заробляємо на транзиті російського газу через територію України. І коли європейці називають нас себе своїми партнерами, ми хотіли б, щоб це партнерство було не тільки на словах, а й на ділі. Це рішення зачіпає не лише наші інтереси, а й інтереси нашого стратегічного сусіда Польщі та інших країн. Користуючись нагодою, я звертаюсь до керівництва Європейської комісії скасувати своє необґрунтоване, невиважене антиукраїнське рішення, якими завдається шкоди національним інтересам України. Лише разом ми здатні навести мир, порядок і стабільність у нашій Європі. Дякую. Отже, шановні колеги, переходимо до голосування.